Успіння Пресвятої Богородиці сьогодні відзначають православні та греко-католики. Згідно з церковним переказом, цього дня апостоли, які проповідували в різних країнах, зібралися в Єрусалимі, аби попрощатися і поховати Діву Марію. Віряни сьогодні просять допомоги і заступництва в Божої Матері. В народі свято називають першою Пречистою, є ще друга і третя. Відзначають їх 21 вересня і 14 жовтня. Люди вірять, якщо на першу Пречисту буде гарна погода, вся осінь буде теплою.